Дорогі земляки, рідний Кривий Ріг, думаю, всі ви погодитесь, якщо тобі пощастило народитися там, де зливаються Інгулець та Сагань, неважливо, яке місце проживання зараз у твоєму паспорті. Бо у твоєму серці назавжди будуть два рідних слова – Кривий Ріг. Це місто мене загартувало та збагатило, подарувавши шкільні та студентські роки, кохану дружину та друзів на все життя. Це місто, де поховані мої предки, де живуть мої батьки, де народилась моя донька. І мене завжди хвилює майбутнє рідного Кривого Рогу. В якому б куточку України я не знаходився, в якому б статусі не перебував. В цю неділю, 6 грудня, відбудеться другий тур виборів міського голови. 6 грудня ви обиратимете людину, якій на наступні 5 років довірите долю нашого міста. Я дуже прошу вас поставитись до цього вибору відповідально. Не лінуватись, іти на дільниці та нарешті обрати мера, на якого давно заслуговує Кривий Ріг. Мера, який любить місто від Інгульця до Даманського. Буде піклуватись про кожний з його 126 кілометрів. Збудує місто, яке дихатиме чистим повітрям на повні груди. Улюблений Кривбас перемагатиме на новому стадіоні «Металург», а з кожною хвилиною на квітковому годинку Кривий Ріг буде рухатись вперед до успіху та процвітання. Давайте у цей день зробимо рекордну явку по країні. Нехай це буде символічна для нашого міста цифра 95. Агітувати я ні за кого з кандидатів не можу. Але це і не потрібно. Ви, люди розумні, самі все знаєте.